Доброго ранку, героям слава. Ми з України, Херсонщина – це Україна. Пане Сергію, розповідайте, яка ситуація на Херсонщині, як минула ніч, і як Херсон та Херсонська область зустріли цей ранок? Ситуація занадто складна. Вчора окупанти цілий день обстрілювали місто Херсон. Зранку попали в житловий мікрорайон Таврійський, і це один з найгустонаселеніших районів. І з вечора попали в мікрорайон жилпосьолок. І, до речі, системами залпового вогню вчора був найтрагічніший день з початку ось цих повномасштабних обстрілів окупант. Вчора 21 людина отримала поранення, 7 людей загинуло. І сьогодні, на превеликий жаль, ранок так само починається з обстрілів міста Херсона. Окупанти обстрілюють місто Херсон систем залпового вогню «Град» і систем військових, тобто зі ствольної артилерії. І це не дозволяє можливості попереджати людей системами протиповітряної оборони і захищати людей з повітряної оборони. Тому що невелика відстань обстрілу і якраз системами залпового вогню і ствольними артилеріями не дає часу підготуватися і навіть оголосити про тривогу, тому що відстань, з якої ведуть обстріли окупантів, занадто мала. Вони обстрілюють одразу за Дніпром, вони під'їжджають своїми системами залпового вогню або пушками просто впритул до Дніпра, проводять обстріл і одразу тікають з того міста. Тобто немає можливості абсолютно підготуватися, а ще найгірше, що окупанти обстрілюють просто житлові будинки. Житлові будинки мирних мешканців, від яких і страждають якраз мирні мешканці. Пане Сергію, ви зазначали, що, ну, на жаль, певна річ, 7 загиблих, понад 20 постраждалих. Чи відомо про стан здоров'я постраждалих станом на зараз? Чи були діти серед цієї кількості людей? Вчора одна дитина загинула при обстрілі, якраз і рухаючись в машині. 13-річний хлопчик загинув в машині і вже в лікарні. Тобто діти так само страждають. На зараз людей, будинки, обстріляні, військова адміністрація евакуює до там, де можливо на зараз тимчасово розташувати людей в більш безпечні регіони нашої країни. Зараз триває повна евакуація. На зараз вже організовані автобуси і організований виїзд людей, тих, хто ті самі мають на це бажання, виїжджають. Ті, хто вирішили залишатися в місті Херсоні, незважаючи на небезпеку обстрілів, то ті залишаються в Херсоні, але ситуація занадто важка. А то складно. На зараз лікарні раз допомагають постраждалим людям, тому що обстріли тривають цілий день. І ранок, на превеликий жаль, так само розпочався з обстрілів. Пане Сергію, дійсно важко чути те, що відбувається, і те, що окупанти продовжують обстрілювати з лівобережжя мирне Херсон і Херсонську область на правобережжі. І закликаємо, звісно, всіх по можливості виїжджати з міста, тому що такі обстріли, вони, на жаль, будуть тривати. Пане Сергію, ми бачили та чули заяву від радника міського голови Маріуполя Петра Андрущенка, що російські війська повністю залишили селище Козачі Лагері на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Там лише несистемні патрулі заїжджають до населеного пункту. Чи можете ви це підтвердити, спростувати і щось додатково сказати з приводу цього? На лівому березі Дніпра дійсно зменшено розташування окупантів, але це означає, що вони пішли з цього чи іншого населеного пункту. Вздовж узбережжя Дніпра окупанти створили так звані спостережні пункти. Це невелика кількість військових, яка знаходиться вздовж узбережжя, вздовж населених пунктів по узбережжю. Але їх головні частини, вони знаходяться трохи вглиб Херсонської області, вглиб лівобережжя. Тобто трохи далі від
можливого артилерійського ураження. Але у разі появлення наших збройних сил спостережні пункти росіян доповідають про це і відповідно одразу вирушають колони з пунктів підсилення. Тому не можна вважати, що окупанти, відійшовши від лінії берега Дніпра, від узбережжя Дніпра трохи вглиб Херсонської області, що вони залишили той чи інший населений пункт, тому що присутність їх залишається у вигляді спостережних пунктів. Пане Сергію, і на сам кінець нашої розмови щодо гуманітарної ситуації в місті, що є станом на сьогодні, так само читали, що зараз намагаються відновити електропостачання до міста Херсон. На якому етапі, якщо можете про це сказати, нині ведуться роботи? Обленерго повідомляло про те, що вже до кінця тижня почнуть підключатися деякі мікрорайони міста, тобто почнеться підключення міста Херсона до електропостачання. Поки що електропостачання в місті Херсоні немає, працюють мобільні такі пункти, пункти обігріву, їх називають пункти негламності від ДСНС. На зараз долучаються і благодійні організації до облаштування таких пунктів, де люди б могли прийти погрітися, де люди б могли зарядити свої електронні пристрої, телефони відповідно, отримати гуманітарну допомогу, мати можливість зв'язатися з рідними через інтернет, подзвонити в тому числі. Тобто вони облаштовані і старлінками. Тому такі пункти з'являються зараз по місту Херсону. Згодом їх буде з'являтися здебільше, тому що ми розуміємо, що навіть після того, як місто отримає електропостачання, ще буде якийсь час для того, щоб дати тепло в домівки людей. А на зараз вже є істотне похолодання, хоч погода нас ще і балує, тому що в цей час зазвичай буває холодніше, але поки що погода допомагає нам, допомагає херсонцям в тому числі. Хоча ситуація доволі складна. Ситуація вирішується з гуманітарними грузами продовольчої групи. На зараз їх стає більше. Благодійні організації, міжнародні організації допомагають якраз мобільними генераторами для того, щоб люди мали можливість в домівках там зробити якийсь елементарний побут. Вже відкрито 3 заправних станції, де можна взяти пальне, бензин і дизель відповідно. Черги такі, які були там з перших днів того, як з'явилося пальне, вже спали, але поки ще попит такий надвеликий ще є, існує, присутній. Тобто можна сказати, що потрохи ситуація налагоджується, але все ж таки таким вирішальним буде час підключення до електрики міста Херсона. Пане Сергію, очікуємо, звісно, розуміємо, що ситуація складна. Добре, що є така ініціатива, як пункти незламності, де люди можуть зігрітися, прийти, зарядити свої телефони і так само якось покращити своє життя в даному моменті. Дякуємо вам, що ви долучилися до нашого прямого етеру. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку. Херсонщина – це Україна. До зустрічі.